Олена Смоленська приїхала до Хмельницького з Київської області разом з матір'ю та донькою. Каже, щойно зареєструвалася в штабі допомоги вимушеним переселенцям. Зараз очікує отримати якісь речі, бо виїхала тільки з документами. Житло вже знайшла, згодом планує шукати роботу. Щось буду планувати, за щось треба жити. Я бухгалтер-економіст і тепер працювала в Києві. Я не знаю, коли я вернусь додому, бо я так думаю, що моєї хати вже немає. Ми не встигли звільнитися. Ми всі працювали, 23-го ще працюєш, а 24-го вже все. Заступниця керівника штабу із допомоги переселенцям Юлія Сабій розповідає, людям, які планують затримуватися у Хмельницькому більше 48 годин, пропонують працевлаштуватися. По фаху тих людей, які в нас залишаються в територіальній громаді, ми пропонуємо їм роботу і даємо можливість бути працевлаштованими тут. Роботу внутрішнім переселенцям допомагають шукати в консультаційному центрі. Волонтер Віталій Лисий пояснює, як це зробити онлайн. Чую, який фах у людини, і онлайн на сайтах, там агрегаторах пошуку роботи, як там Джубл, допомагає, шукає їм вакансії по їхньому фаху. І це здебільшого потрібно тим людям, які не вміють або не можуть користуватися інтернетом. Можливо, в когось немає ноутбука, були люди, в яких немає там мобільного телефону. Шукати роботу в Хмельницькому за фахом планує медична сестра Олена Чижевська. Каже, вимушено переїхала з-під Києва. У Хмельницькому вже знайшла житло. Ну, звичайно, я б в професії залишилась, звичайно. Медицина – це моє все. 197 внутрішніх переселенців звернулися до центрів зайнятості у Хмельницькій області. 50 людей підтвердили статус безробітного, розповідає директор обласного центру зайнятості Сергій Черешня. Чоловік називає спеціальності людей, які потребують працевлаштування. Це і касири, і банкіри є, і банківські працівники, і продавці, і фармацевти, і квіткар. Вже через Дію можна офіційно подавати документи на реєстрацію в центр зайнятості. І паспорт, ідентифікаційний код, трудова книжка, документ про освіту. Сергій Черешня каже, на сьогодні є 487 вакансій для людей, які шукають роботу. Шукають і водіїв. От на сьогодні ми вже маємо 33 вакансії будівельників, вже почали потрошки в області працювати, але більша кількість вакансій – це все ж таки сільськогосподарські роботи, трактористи, машиністи, все, що пов'язано з посівною. За словами Сергія Черешні, ті люди, які підтвердять свій статус безробітнього, можуть отримувати грошову допомогу від 1000 гривень до 9700. Вікторія Мельник, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.